Сніг, туман, ожеледиця. Усі ці погодні фактори часто стають причинами ДТП. У патрульній поліції області розповідають про статистику. Пригод в першу чергу патрульні поліцейські, обслуговуючи територію управління патрульної поліції в Закарпатській області на вулично-шляховій мережі, здійснюють не тільки притягнення до відповідальності за вчинення ДТП, а й превентивну діяльність, повідомляють водіїв про те, з якою швидкістю потрібно рухатися. Зазвичай ці рекомендації такого типу, як рухатися швидкістю меншою, ніж дозволено, це в першу чергу. Друге, це, звичайно, дотримуватися інтервалу та дистанції. Ну і, звісно, це користуватися пасками безпеки і не здійснювати різких маневрів. Водіям радять неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, а особливо пам'ятати про основні правила під час керування транспортом. З 20 до 26 січня цього року було зафіксовано патрульними поліцейськими на території обслуговування управління патрульної поліції в Закарпатській області 20 дорожньо-транспортних пригод. Це ДТП, в яких брали участь зазвичай легкові транспортні засоби із механічними пошкодженнями. Звісно, закликаємо водіїв дотримуватися неухильно правил дорожнього руху і, звичайно, про будь-які форс-мажорні обставини повідомляти одразу, по-перше, відповідні служби, які відповідають за утримання вулично-шляхової мережі, ну і, звичайно, на спецлінії 102. Опади та різке зниження температури призводять до ускладнення руху та великої кількості аварій на дорогах. Звичайно, йдеться про швидкісний режим, тобто слід пам'ятати, що обмеження швидкості у містах, у населених пунктах – це 50 км на годину і до 20 так званих, за які не притягаються до відповідальності. Натомість поза містом – це 90 км на годину і там, де є дві і більше смуг – це 110 км на годину. Однак патрульна поліція рекомендує рухатися із меншою швидкістю, тому що зазвичай причинами дорожньо-транспортних пригод є, власне, порушення швидкісного режиму і також недотримання дистанції, що призводить до механічних ушкоджень. Пам'ятайте про те, що під час ожеледиці гальмувати на дорозі потрібно завчасно. При цьому педаль гальма необхідно натискати дуже плавно. Це дозволить уникнути занесення, а інші учасники руху будуть бачити ваш маневр заздалегідь.